Доброго дня! На Суспільному мовнику «Поділля-Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Бебі-бокси до Хмельницького міського перинатального центру до сьогодні не дійшли. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Андрій Ропотан. За його словами, на сьогодні заяви про отримання пакунків малюка написали 55 жінок, котрі народили з 1 вересня. Хмельниченка Юлія Тислюк народила хлопчика вагою 4 кг 750 грамів 6 вересня. Сьогодні готується повернутися з дитиною додому. І коли видадуть, я не думаю, що воно вже буде актуальне. Дитина виросте, і там все маленьке. Навіть не знаю, чи є смисл писати ту заяву, яка зараз на соцбіс, і бігати за тим бебі-боксом. Якийсь один обман з бебі-боксом. У мене багато чого є, у мене друга дитина, а тут треба коляску купити, кроватку купити. А такі, як одіяло, пелюшки, масилку, ми вже все покупляли, бо без цього в родом не підеш. Дитина не буде чекати бебі-бокса, щоб витягнути звідти масилку, і соску, і пелюшку. Краще, звичайно, гроші, і кожна мама знає, що їй потрібно в першу чергу купити. У нас вони називаються «Пакунок малюка», і ми їх всі очікуємо, і персонал, і ті, хто народив, ті, хто виписується з 1 вересня 2018 року, всі очікують «Пакунок малюка». Думаю, що скоро він буде. На сьогоднішній день ті породілі, які виписуються додому з дітьми, пишуть заяву про те, що вони не отримали пакунок малюка. На протязі 17 робочих днів вони отримують від органів соціального захисту ці пакунки малюка. Не бачив особисто, не буду говорити, що туди входить, але думаю, що там будуть ті речі, які необхідні мамам в обов'язковому порядку. Нагадаю, пакунки малюка мали б надійти в область до 10 вересня. Про це минулої середи повідомив заступник директора Департаменту соцзахисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. З чим пов'язана затримка із постачанням бебі-боксів, дізнавалася Ірина Аріон. Більше про це вона розповість у вечірніх випусках новин. Каркаси двох розумних зупинок встановили на вулиці Подільській у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Зупинки обладнають електронним табло, кнопкою виклику диспетчера і, можливо, каже Василь Новачок, камерами спостереження. На зупинках буде безкоштовний Wi-Fi, роз'єм для підзарядки мобільного телефону, розповів комерційний директор компанії, яка встановлює розумні зупинки в Хмельницькому, Андрій Умінський. Коштує одна зупинка від 160 до 180 тисяч гривень. Всього в цьому році їх в обласному центрі планують встановити 5. Коли завершать облаштування перших двох, ми розповімо в вечірніх випусках новин. Новий концертний сезон в обласній філармонії відкриє 22 вересня. Про це нам повідомив директор філармонії Олександр Драган. У день відкриття на сцену вийде академічний симфонічний оркестр, який виступить з польським диригентом Романом Рибаковичем. А завтра в філармонії свою програму «Ми тебе заквітчаємо, Україно» ще раз виконає ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україно, заквітчаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Рибакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляк. Майстер-клас з виготовлення квітки лотосу у техніці орігамі вперше відбувся в Хмельницькому. Вчора по обіді такий захід для дітей на вулиці Проскурівській організувала Людмила Швець з Нетішина. Акцію «Пелюстки миру» започаткували більше 10 років тому в Аргентині. Як це було у Хмельницькому, бачила Ірина Аріон. На вулиці Проскурівській охочих освоїти мистецтво складання паперу зібралося близько двох десятків. Серед них 16-річна хмельничанка Діана Сьомаш. Можна буде спробувати ще декілька зробити, можна буде зробити якусь композицію потім з лотосів. Це дійсно розслабляє, дуже цікаво та захоплююче. Мистецтво складання паперу винайшли у 7 столітті в Китаї. Вдосконалили і відкрили його світові японці. Щоб виготовити приміром такий паперовий човник, знайомий з дитинства, потрібно не більше 5 хвилин.
Квітку лотоса за 10-15 хвилин може зробити і той, хто береться за орігамі вперше, каже вінничанка Любов Мельничук. У процесі розповідає учасникам майстер-класу і про те, що символізує лотос. Він проростає із самої глибини, з намолу, з такого брудного-брудного, а потім піднімається над водою такою чистою, гарною квіткою. От через те його називають люди символом чистоти, і кожна дитина несе з собою додому частинку цієї, ну, свої старання, цієї доброти, терпіння, і залишається на все життя символ такої красоти і досконалості. Оксана Вавренюк з трирічною донечкою Лікою потрапили на майстер-клас випадково. Ми проходили поряд, і дитина зацікавилась, захотіла скласти квіточку, але складає мама. Які квіти лише дуже важливі? Тюльпан, Йося, Юмашка і тюльпан. А це що? А це квіточка. Акція «Пелюстки миру» відбувається у світі більше 10 років поспіль. Кожна людина може акумулювати в своєму серці доброту, поширювати її. І серед нас є одна людина, яка зробила 10 тисяч лотосів своїми руками. Тим самим вона, от, коли дарує людям ці квітки лотосу, збільшує, якби, посил такій доброти. Чим більше доброти буде в наших серцях, тим швидше зміниться навколишнє середовище і зміниться ситуація в нашій країні. Майстер-клас тривав у середмісті Хмельницького впродовж 2 годин. За цей час його учасники виготовили більше 20 паперових квітів лотоса. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Професійні та аматорські футбольні команди у вихідні мали чергові зустрічі. У другій професійній лізі чемпіонату України в групі А відбувся 8-й тур, повідомляє заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. Хмельницьке Поділля приймало клуб «Черкащина Академія» з Білозір'я. Матч завершився перемогою гостей 2-1. Ця команда наразі лідирує в групі А. В неї за 8 ігор 4 перемоги, 3 нічиї, 1 поразка та 15 очок. Поділля перебуває на останньому щаблі турнірної таблиці. У хмельничан 8 зіграних матчів, 1 перемога, 3 нічиї, 4 поразки та 6 очок. Наступного разу Поділля зустрічатиметься з Калузьким клубом Івано-Франківської області на виїзді. Нагадаємо, дотепер Калуш посідав 2-е місце в 2-й лізі. Остання зустріч 1-го кола відбудеться 16 вересня. Нічиєю 0-0 закінчилася зустріч команд 1-ї ліги агробізнеса Волочиська та Балкан Одеської області. Зараз агробізнес знаходиться на 13-му місці серед 15 команд 1-ї професійної ліги чемпіонату України. Наступним суперником волочистів буде Інгулець Кіровоградської області. І клуб аматорської ліги чемпіонату України Хмельницький у виїзному матчі в Острозі Рівненської області переміг Кобру 2-1. О 17-й годині в цій студії працюватиме Ірина Аріон, а я з вами прощаюся. До завтра.